Фарбер представляє нову кашу для малюка. Зі злаків та фруктів, вирощених для малюка. Без додавання цукру, пальмової олії, зайвих для малюка. Каші Гербер. Ідеально для прикорму малюка. Гербер представляє нову кашу для малюка. Зі злаків та фруктів, вирощених для малюка. Без додавання цукру, пальмової олії, зайвих для малюка. Каші Гербер. Ідеально для прикорму малюка. Гербер представляє нову кашу для малюка. Зі злаків та фруктів, вирощених для малюка. Без додавання цукру, пальмової олії, зайвих для малюка. Каші Гербер. Ідеально для прикорму малюка. Гербер представляє нову кашу для малюка.